Всім добрий день, вітаю всіх пасічників України. Привіт, друзі, підписники мого каналу, а також просто хто завітав, побачивши назву такого відео. Дивіться, це відео не тільки про мої якісь рекомендації стосовно потрав, але ще і звернення до всіх, хто дивиться це відео. Я хочу почути вашу думку, тому що ситуація дуже серйозна. Відео з потравами ми бачили неодноразово, як люди і плачуть, і просто вигрібають відрами мертвих бджіл в себе на пасіці. І цього року також були потрави, є відео такі в інтернеті. Що я цього року вам покажу? Значить, дивіться, на екрані ви бачите повідомлення, яке я отримав буквально 3 дні тому, де зазначено місця, райони. І ці місця – це от прилеглі території, там за будинками поле одне, там за спиною поле інше. Коротше, всі ці зазначені території, поля, вони знаходяться в межах льоту моїх бджіл. Дивіться, яка ситуація. По-перше, це повідомлення я отримав не особисто там собі в телефон або в якусь спільноту пасічників, групу. Це повідомлення було поширене міською радою, воно з'явилося в телеграм-каналах і в вайбері, десь там по групах. Але не було якоїсь пасічницької групи, яку б я побачив. І дійсно, коротше, мені це випадково показала моя дружина, яка слідкує за новинами і ситуацією навколо в цьому містечку, де я знаходжусь. Я її просив моніторити цю ситуацію, тому що бачив, що інколи викладають такі пости, такі обяви стосовно потрав, точніше стосовно обробок засобами захисту рослин. А от сталося так, що цього разу саме в моєму районі зазначили ці обробки. Написано 15-16, я так зрозумів, що це в ніч з 15 на 16, сьогодні 16 липня 2026 року. І от виходить, що сьогодні вночі, тобто вчора вночі, в 12 ночі, я проходив по пасіці і закривав всі льотки. Що я можу порекомендувати вам стосовно взагалі потрав і таких от об'яв? По-перше, необхідно бути зареєстрованим пасічником, тому що в вашому районі, в вашому регіоні, де ви знаходитесь, можливо, є якась спільнота. Поділіться, будь ласка, цим в коментарях. Спільнота пасічників, які між собою також кидають повідомлення і попереджають про обробки. Це по-перше. Треба бути зареєстрованим пасічником для того, щоб дійсно мати можливість в разі поганої ситуації, якщо дійсно потрава сталася, то хоча б подати на якусь компенсацію або позов до суду і так далі. Це в разі, якщо ви не були попереджені, вас не було попереджено. Коротше, про що поговоримо тут в цьому відео конкретно. Що я зробив, побачивши повідомлення і зрозумівши, що це стосується мого району? По-перше, я загуглив ті препарати, які зазначені в повідомленні. Ви бачите назву цих препаратів на екрані, а також діючі речовини і те, що відбувається. Я не буду це зачитувати. Хто хоче прочитати, той побачить, зупинить і просто прочитає, що там пишуть про ці препарати. Я так зрозумів, що ці препарати як препарати останньої надії. Тобто вони працюють по всьому, що рухається. Мається на увазі самі комахи. І виходить так, що навіть контактна дія, тобто комасі достатньо просто доторкнутися до зараженої ділянки рослини і все. В мене тут навколо майже немає соняшнику, в основному кукурудза, і обробляли саме кукурудзу. Сім'ї, я точно знаю, активно несуть пилок з кукурузи, тому що я бачу це по кольору і розумію, з чого цей пилок. Є сім'ї, які масово несуть з кукурузи цей пилок, і виходить, що в мене виникло таке занепокоєння стосовно цього повідомлення. Отже, що робити в такому разі? Звісно, що це єдиний вихід – це ізолювати лід бджіл. Як це зробити? Ми приходимо до якоїсь конструкції. Якщо у вас вулик з глухим дном, то треба тільки знімати піддашник, робити якусь сітку, прибивати, або там якось, може, у вас якісь стелини з сіткою і так далі. І кришку якось отак монтувати, щоб вона у вас, щоб там була гарна вентиляція. Спекотно, друзі. Ви бачите температуру, зараз близько 29 градусів.
це дуже спекотна погода для бджіл, це дуже погана погода для того, щоб їх закривати. Тому якщо не закрити з глухим дном сіткою зверху і не дати їм ще туди води, тому що мало закрити, ще треба зволожити, ще треба, щоб у них було вологу, щоб вони могли регулювати вологість, якось їм дати через цю сітку воду. Це ідеальний варіант. Якщо у вас дно сітка, як у мене, то це означає, що можна не відкривати верх, закрити льотки і просто повністю забрати засувки, якщо ще не забрали, щоб бджоли провітрювались знизу, могли мати таку можливість. Я це все зробив. Але є форс-мажори в мене на пасіці у вигляді, там одне дно не закривається, трошки там, коротше, моя проблема. Коротше, бджоли через дно пролізли, і одна сімейка є така, що пролізла крізь дно. Є одна сімейка, що бджоли пролізли крізь сам льотковий загороджувач, тому що там поганий вулик. Я зараз вам покажу, що там відбувається і як. І також є відводки. Там рої або відводки протироїння робив. То не всіх я їх зміг закрити. Чому? Тому що робились вони в ящики, чекають там на нові вулики, на нові ящики. І весь посуд, який, так би мовити, був на пасіці, він весь у мене повністю зайнятий. Тож виходить, що в мене там близько 4 відводків і 2-3 сім'ї просто не припиняли літати, а також нуклеуси, які стоять тут теж поряд. То вони є індикаторами того, що взагалі відбувається. Зранку я вийшов, хтось каже з пасічників, що отут мені потрібна ваша порада, з вашого досвіду, що ви скажете, як у вас це відбувається, ці попередження, ці обробки, чи дійсно настільки страшна ця обробка кукурудзи і заражений пилок, чи це не впливає ніяк на кукурудзу, на пилок і так далі. Тобто, поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Тому що думки розділилися, хтось мені сказав, що нічого страшного, кожен рік обробляють, ніколи не закриває. Ніяких проблем не було. Що через пилок це якби не той рівень зараження і так далі. Хтось каже, що там навіть туман піднімається, і хтось каже, що механізм дії таких отрут, він навіть дуже сильно впливає саме от в таку ранішню росу, коли на самих листях кукурудзи є оця нічна роса. І вони також можуть від цього отруїтися. Тож я вам покажу зараз пасіку в декілька сімей, покажу, як воно взагалі, як бджоли мучаються, як вони змучені вже, навіть на сітчатих донцях. Отака сімейка недалеко від того місця, де я знімаю відео. Я не знаю, як вони пролізли, вони щось там підняли. У мене, в принципі, непогані нові вулики, засувки, льоткові загороджувачі, все, але вони десь пролізли. По одній бджолі буквально, і бачите, от вони присіли на прильотку. Тепер треба мені активувати, зганяти їх, тобто потрібно їх загнати всередину, а отут вони, бачите, оце треба мати на увазі, щоб у вас, коли ви закриваєте, щоб дійсно всі вулики можна було закрити. Це стосується особливо тих, хто ще переїжджає, кочує кудись там на кочівлю, тому що це дійсно дуже важливі моменти. По одній бджолі вилітає, можна і розгубити так бджілок, і в принципі в такому випадку, коли отрава, бджілки теж можуть виходити. І я вам скажу, можна сказати, що бджоли ж там, ті, що вилетіли, вони якщо принесуть якийсь нектар, то на тому і все. Вони ж всередину не потрапляють, але будьте уважні, друзі, вони ж і на прильотці передавати своїми зобиками всередину нектар і таким чином працювати через перегородку. От я цю сім'ю збентежив спеціально. Тут в них і під вуликом, дивіться, яка ситуація відбувається. Я думаю, що видно. Там сітчасте дно, вони почали на сітку сідати. Тож треба буде їх трошки подиміти, поганяти, позмітати, щоб вони трошки активувались та залетіли, щоб не сиділи там дуже багато. Ось така ситуація в мене з цими донцями, про які я казав, що я там зробив завеликі отвори під просипання пилку. І виходить, що в мене не тільки пилок просипається, а і бджоли вилазять, як виявилось. То відкриваю льотки для того, щоб бджоли вже заходили. Зараз я не сказав, приблизно 13:00.
по часу. Треба буде змінити там. Ну і отаке недорозуміння, вулик, який я взяв колись і пожалкував, з такою фігньою, як прильотка. І до неї нічого не продається нормального. Купив я отаку засувку, але вона сюди не підходить. Бачите, скільки бджоли, дуже багато вилетіло. Оце в мене і все, що вилетіло, в принципі, тому що всі інші закриті дуже-дуже ретельно. Бачите, тут не підкопатися. Оце вони просиділи зранку, не вилітали. Оце я їх тільки відкрив, вони в шоці. Звісно, що немає води, є розплід, є нектар. Добре, що є нектар, я точно знаю, що він там є. Це нетипова ситуація для бджіл, коли вони в таку погоду, коли немає дощу, немає холоду, а вони не можуть вилетіти. В принципі, з іншими сім'ями все гаразд, всі засувочки добрі. Зараз подивимось, чи немає там підмору. Я бачу, що в принципі вони вилітають, вилазять всі нормально. Ну, бачите, вони шоковані, вони навіть не одразу вилітають, вони проповзають, думають, що щось не так, щось трапилось. Отакий от шок. Ось ми прийшли до моїх відводочків. Чому я цей ящик не закривав? Тому що він має таку конструкцію, він з ОСБ, у нього немає на дні сітки. Треба, я думаю, що зробити, якщо тримати в таких ящиках все літо. В принципі, я отримую скоро нові ящики. Коротше, я не ризикнув закривати. Хочу попередити тих, хто не робив ніяких там ізоляцій та навіть і перевезення. Дивіться уважно, що якщо у вас немає сітки і отак глухо виглядає конструкція, ніколи не закривайте такі відводки. Вони загинуть не від того, що потруяться, а загинуть від того, що запаряться, тому що це дуже-дуже шкідливо для них. Ну і ось такі в мене ще ящики є, я показував себе на каналі, розміри, як їх робити. Коротше, ящичків наробив, такі вони в мене аварійні, то для того, щоб рій спіймати, то для того, щоб свій відсадити, просто в хазяйстві є. Коротше, ці сім'ї я не закривав. На що я дивлюсь? Я дивлюсь на те, що вони пилочок носять. Зранку було дуже багато пилку в цих відводках. Я дивлюся на те, що на траві немає взагалі жодної бджоли, навіть отак травку розгрібаю. Я не бачу якихось бджілок, що загинули. Я читав дуже багато, начитався там, що може бути таке, що вони і пізніше там буде лічинка ліняти, там на хітін воно впливає. Коротше, ситуація складна, неоднозначна, але ці відводочки я не закривав. Ні ці відводки, ні оті сім'ї, що показав. Тому, виходячи суто з своїх спостережень, як то кажуть, на свій страх і ризик, я вирішив повідкривати всі сім'ї, щоб не робити гірше, щоб вони не парились там, хоча і дно сітка, але ж все одно вологи немає. Є інстинкт летіти, збирати, годувати розплід. Тому, друзі, я вирішив відкрити. Прошу вас написати про свій досвід, як це взагалі відбувається у вас, чи закриваєте ви при обробці саме такими препаратами сім'ї, чи не закриваєте. Як правильно поступити, можливо, я зробив зайві рухи, позакривавши їх і поспостерігавши, тому що, в принципі, прочитавши все, що пишуть про ці препарати і всі рекомендації, я взагалі-то розраховував на те, що бджоли будуть стояти десь 3 доби закритими. Треба тут поначепляти прильоточки або пилкозбірники. Коротше, зараз їм ще біда в тому, що тут змінилося інтер'єр. Так що така ситуація, друзі, неоднозначна. Випускаю і не знаю, чи правильно роблю, чи ні, тому що не мав ніколи такого досвіду жахливого з цими потравами, з цими обробками і такими жахливими попередженнями. Бажаю всім успіху, дякую всім за увагу і дякую всім за ваші коментарі, за те, що ви поділитесь досвідом. Є ось такі з верхнім льоточком, одні тут вони просто звикли сюди літати. Коротше, все було закрито. Кому цікаво, підписуйтесь в телеграм-канал, там відповідаю на різні запитання стосовно бджільництва. І також обов'язково
розкажу, чим закінчилося. Чим закінчився такий мій досвід, мої пригоди. Всім миру та здоров'я, а також вашим бджілкам. Всім пока.